Крестя периферій. Так, що ж, я б скористаюся нагодою все ж таки говорити українською мовою, перш за все, тому що я з'ясувала, що говорити англійською про речі, які мене дуже сильно хвилюють, як в цьому випадку правосуддя, легше. Тому чомусь да, рідною мовою важче підбирати слова, тому я свідомо іду на такий челендж, принаймні в вступному слові. Тож, трошки розкажу пару слів про саму нашу конференцію. Ця конференція проводиться вже багато років, але в минулому році і в цьому році редакція журналу «Спільне» вирішила зробити це в межах так званого спецпроекту «Діалоги периферії», де ми основна мета якого – це, власне, сформувати якісь зв'язки з представниками і представницями глобального півдня і ширше. Тому що, ну, як відчувається, що саме в такий час це і треба робити. Було б краще це робити раніше, але як вже виходить. Отже, в минулому році ми провели конференцію, в цьому році ми трохи змінили теми, і, власне, під час конференції ми будемо говорити про правосуддя, про кліматичну справедливість і вплив війни на довкільні питання. Будемо говорити про університет та як неоліберальні реформи впливають на університет, і також загалом про те, як формується наше знання на війну. Сьогоднішня панель у нас присвячена правосуддя під час в умовах війни та надзвичайного стану. Тут ми свідомо додали ось це ремарку про надзвичайний стан, тому що є таке якесь відчуття, що ось це насилля зовнішнє, яке приноситься, може приноситись не лише війною, але і якимись іншими надзвичайними ситуаціями, включно з ситуаціями довкільного характеру. Як загалом виникла ідея цієї панелі? Вона виникла достатньо органічно. Ми спостерігаємо вплив війни на всі сфери нашого життя. Але часто і в правосудді в тому числі ми щось спостерігаємо, є якась така інтуїція, що щось має мінятися в тому, як досягається справедливість інституційними шляхами. Але так сталося в Україні загалом говорити про право, про юридичне дуже важко, бо якось є таке бажання відторгнути, відділити це. Тобто, от є правосуддя, як суд, є ось ця частина, яка пов'язана з законами, а є соціальні відносини, типу суспільство, і воно трошки відокремлено. Це типу історія про те, що право десь там, а от життя десь тут. В умовах війни цей соціальний аспект правосуддя, він стає більш видимим, бо запит на справедливість формується якимось, він стає більш гучним. Несправедливість буквально відчувається буквально усюди, ну, принаймні, так як я відчуваю і багато інших людей. На початку вторгнення я проводила дослідження щодо суддівської професії. Ми говорили з суддями, і, власне, то дослідження не було присвячено саме війні, але зрозуміло, що ми піднімали це питання, бо це якось неправильно було би про це не говорити. І що мене здивувало і заспокоїло тоді чомусь, що в правосудді не дуже багато чого змінилося. Ну, воно іде так, як йшло. Такі були в мене враження в перший рік повномасштабного вторгнення. І це було типу і шокуюче, і заспокійливо. Бо здавалося, що коли починається повномасштабне вторгнення, якось дивно, що суд продовжує функціонувати, бо адже все здавалося, що все змінилося. Інша історія, з якою я зустрілася, це про те, як судді визначають поняття справедливості загалом. І зрозуміло, що якоїсь позитивної відповіді на це немає. Тобто, якщо запитати людину про те, що таке справедливість, то найчеснішою відповіддю буде «я не знаю». Я не знаю, про це багато можна говорити, але так означить справедливість через
за допомогою двома-трьома реченнями, це суддями відчувалася як безвідповідальна справа. І вони намагалися фреймити справедливість через поняття несправедливості, в тому числі. Іншим таким моментом, про який я теж сподіваюся, ми сьогодні зможемо трохи поговорити, це про співвідношення справедливого та законного. Судді теж таке, де якесь дуже цікаве розміщення цих двох понять: справедливе та законне. Здавалося б, уявляється, що між ними має бути якась гармонія. Вони, типу, все, що законне, є справедливим, що справедливе є законним, і так далі. Але якісь можуть спостерігати набагато складніші відносини між цими двома поняттями. От тож, це якісь мої такі вступні міркування, як з чого взагалі ця панель починалася. І нам дуже цікаво поговорити з нашими спікерами та спікерками про те, як вони бачать загалом роль правосуддя під час війни, як воно міняється, як формується запит на справедливість. У нас сьогодні є три спікерки, один спікер. Я тоді представлю, напевно, всіх, а потім, яка у нас процедура, що спікер вступне слово 10-15 хвилин. І далі ми можемо задавати питання, поговорити про якісь речі, які нас найбільше цікавлять. Нашою першою спікеркою буде Горана Мліна Ревич. Горана є, по-перше, Горана достатньо пов'язана з Україною. Наскільки я знаю, вона підтримує зв'язок з українськими феміністками. Сама вона є феміністкою, правозахисницею, а також незалежною дослідницею поствоєнних питань. І спеціалізується вона на тому досвіді, який пережили жінки в Боснії-Герцеговині та в районі колишньої Йогославії. Дуже сподіваємось почути про феміністичну критику міжнародного кримінального правосуддя і загалом ось це роз'єднання національного і міжнародного в контексті, допомагає вона нам, не допомагає і так далі. Наша друга спікерка Кіран Гріваль. Кіран активістка, також дослідниця, яка зараз живе та працює в Шрі-Ланці. Вона за освітою юрист, але зараз більше спеціалізується на дослідженнях того, як війна впливає на те, як маргіналізовані люди. Вразливі люди, як їх на них впливає війна, і як вони шукаються власне миру, захисту, справедливості і дотримання своїх прав. Оксана Пакальчук, також докторка в сфері права і виконавча директорка, одна з виконавчих директорок Трусхаунс, це організація, яка спеціалізується на документуванні воєнних злочинів. Зараз теж пані Оксана, як і Горана, багато приділяє увагу злочинам, сексуальним злочинам на фоні війни, тобто пов'язаних з конфліктом. Але також і не просто досліджує, але бере участь в адвокації тих механізмів справедливості, які встановлюються зараз в Україні і можуть бути встановлені, розвинуті далі. І Елая Аюпа, це дослідник, письменник, журналіст. Він також співзасновник Fire These Times подкаста, а також співзасновник медійного колективу From the Periphery, медіа колектив. Що ж, тоді я запрошую пані Горано почати нашу розмову з невеликого вступного слова. Thank you, Maria. I'll Дякую. try to kind of Дякую, sum up Марія. kind of state a Спробую couple of things in 10 minutes підсумувати and за yeah. ці 10 First of хвилин all, основне, you що can хотіла би presumably сказати. be asking a little bit По-перше, оскільки
Ви вже згадували під час нашої переписки про те, що вам було би цікаво дізнатися, як ми почали працювати з цією темою. Те, що є досвід пережитої війни, те, що ми дивимося потім на втручання, на те, що робилося або що не робилося в повоєнній Боснії. Маючи такий досвід з феміністичної перспективи, я почала досліджувати, задавати запитання про те, що таке справедливість чи правосуддя для вижилих, для вцілілих. І з феміністичної перспективи в 90-х, в ті часи зґвалтування під час війни залишалося невидимим дуже часто. Під час попередніх воєн, зокрема, не зовсім невидимим, можливо, я скажу так, але це не той злочин, який дійсно переслідувався за законом. Тож, ми говоримо про те, що війна впливає на жінок, але злочини при цьому є, які скоювалися під час жінок, і ці злочини не переслідувалися у кримінальному порядку. Зокрема, ми говоримо про зґвалтування. І в той момент достатньо багато енергії в 90-х, у 2000-х витрачали ми на те, аби, власне, започаткувати роботу Міжнародного трибуналу з питань колишньої Югославії, змінити процедури, власне, в рамках такого кримінального переслідування на національному, міжнародному рівні, і, власне, довести, що воєнний злочин зґвалтування треба розслідувати і переслідувати за законом. І, отже, я дивилась на те, скільки енергії у нас на це іде, а що це все означає, які результати дає вцілілим. В якому сенсі я маю на увазі? Я говорю з перспективи повоєнної, пізніше можна поговорити про питання справедливості і правосуддя під час конфлікту, під час війни, під час якогось надзвичайного стану означає. Але якщо я дивлюся на минулі події з сьогоднішньої своєї перспективи, повоєнної перспективи, то словом питання, яке я ставила, що це все означає для вцілілих. У Боснії дуже багато енергії, сил, грошей на це витрачали. На цю тему, перш за все, йдеться про на те, аби встановити і затримати злочинців, йшлося переважно про злочинців високого рівня, як зробити так, або вони потрапили в Гагу, або вони стали підсудними в рамках міжнародного правосуддя. Отже, оці механізми важливі для населення, яке постраждало від війни. Більшість вцілілих, на яких вплинула ця воєнна ситуація, жили у бідності, тож для них оці механізми правосуддя, які знаходяться десь там в Газі, де знаходиться міжнародний суд, тощо, вони були достатньо від них далекими. Більшість наших постраждалих жили, власне, у Боснії, у цій конкретній країні. Для них ці механізми правосуддя – це десь дуже далеко. Це перше запитання, перед яким я опинилася. І тоді, коли ми говоримо, наприклад, про війну, ми говоримо про масштабне насильство, масштабні злочини. Що це означає, коли ми фокусуємося саме на переслідуванні? Я не кажу, що розслідування і переслідування за законом не має відбуватися, бо відповідальність за злочини – це дуже важливо, і це важливо для тих, хто вижили, але це не є справедливістю, це не є правосуддям в повній мірі. Ще один момент, отже, масово скоюються злочини проти людяності, є виконавці,
є призвіття цих злочинів. На початку, оскільки під час війни вже відбувалися певні розслідування і судові процеси з питань злочинів, які скоювалися під час війни, але в зв'язку із вступом у роботу міжнародних механізмів зупинилися на національному рівні судові переслідування, бо постало важливе питання забезпечення справедливості. І тоді, що залишається? Залишається, власне, переслідування судове злочинців на вищому рівні командування. І тоді питання також постало про те, що певні справи назад потрапляли до національних судів, а відповідно, чи можуть національні суди забезпечувати розслідування і переслідування за законом відповідно до національного законодавства. Достатньо успішно відбувалося розслідування і переслідування, достатньо багато справ було розглянуто, і злочинців засуджено, покарано. Але проблема полягає в тому, що цього недостатньо. І це не все, коли ми говоримо про правосуддя чи про справедливість, яких хотілося би досягнути. Я не буду зараз критикувати проблеми, які існували в рамках розгляду конкретних справ. Такі проблеми були, включно із питанням покарання. Тобто, скільки, наприклад, років ув'язнення було призначено в покарання. Але це інша тема, інша дискусія, а я намагаюся говорити зараз про інше. Що все це означало для вижилих, для вцілілих? Ще варто згадати, що в таких дискусіях ми зазвичай про деякі моменти забуваємо. Ми, наприклад, фокусуємося на питанні зґвалтування. В ситуації війни зґвалтування це лише один аспект, лише один злочин, чітко і достатньо формально визначений. Але, наприклад, переміщення, переселення людей насильне – це злочин. Те, що люди голодують чи живуть в якихось тимчасових центрах – це злочин. Те, що люди живуть в умовах осадженого міста – це також злочин. Тож, інші аспекти травми, як, наприклад, згадані чи те, що було вбито інших людей, це вцілілі, вижилі визначали для себе те, що дійсно їх травмувало. Фокусуючи увагу лише на одному типі досвіду, на одному злочині, ми також створюємо для вцілілих додаткову проблему. Не хочу применшувати важливість цього, але не варто також і забувати, що йдеться про інші види ГЗН, про які ми не говорили, про які у нас не було шансу говорити. Ми не говорили, наприклад, про те, що для тих, хто пережили зґвалтування, також пережити, наприклад, ув'язнення, перебування у мовах табору, бо це поглиблює проблему. Логіка закону, який ми слідували, диктувала, що всі ці досвіди, вони являють собою якусь таку гомогенно-гомогенізовану структуру. Але це не так, у кожної різний досвід того, що таке пережити війну, в тому числі пережити зґвалтування. Проблема, яку ми створили, як я сказала, це те, що вижилі чи жертви можуть претендувати тільки на певні види компенсації через один конкретний механізм у зв'язку із одним цілком конкретним і чітко визначеним досвідом злочину, який вони пережили, незважаючи на те, що були різні досвіди різних пережитих злочинів.
Додамо до цього ще один аспект – соціальна та економічна справедливість. За роки накопичувалися зміни і шкода у зв'язку із пережитим злочином, акумулювалися, трансформувалися. Я не хочу тут надмірно узагальнювати, але дам такий, скажімо, приклад. Ось є хтось, хто пережив чи пережила зґвалтування, і ми, як суспільство, вирішили, що це єдиний досвід такої людини, єдиний досвід війни. І тоді нав'язали цій людині оці всі ідеї стигми, сорому. І тоді людина переживає ще один тип шкоди. Це або той факт, що людина не може поговорити про свій досвід, переривається процес освіти, також через війну, звісно. Тобто є ще один вимір, ще інший аспект шкоди, завданої людині. For example, I'm sorry. Sorry, I just want to kind of. So there is a shame. She doesn't go Тобто out. Є сором. Людина не виходить за межі дому. Втрата освітніх можливостей, що означає менше шансів інтегруватися у суспільство, в сенсі у робочу силу. Тобто є різні рівні шкоди завданої людині. І ми на них не фокусуємося і не компенсуємо їх. Ще одна частина. Ставлення до жінок, так, наче вони якась гомогенна група, це також скоєння завдання додаткової шкоди. Це додатковий тягар, який ми на них накладаємо, бо лише один злочин визначено як кримінальна дія, за яку вони можуть отримати певні репарації, певні компенсації. В останні роки це відбувалося через різні міжнародні механізми, тобто міжнародні різні спільноти, організації пропонували різні механізми досягнення отримання певної економічної компенсації. Поясню, останні роки, фактично десятиліття, чи десь так, уряд вирішив у зв'язку з, зокрема, різними директивами ЄС, уряд вирішив зосередитися на зґвалтуваннях, наприклад, спрямувати гроші на компенсацію, але при цьому не дослухалися до голосу вцілілих, що потрібно їм. Отже, є лише одна форма. Одна лише форма того, як опрацьовує цей досвід вцілілих, психосоціальна допомога, економічне успроможження. Є окремі і обмежені механізми компенсації. В розмовах із багатьма жінками я почула, що їхню роль в цій ситуації зводять тільки до того, що, наприклад, вони отримують певну форму компенсації, починають, скажімо, виробляти їжу, вирощувати якісь сільськогосподарські продукти, але при цьому не прислухаються до їхньої думки, чи потрібен їм цей механізм. Ці компенсаційні механізми зосереджуються суто на якомусь одному аспекті життя, навіть якщо ми говоримо конкретно про цей економічний сектор. Дякуємо, Грана. І хотіли би Кірен дати слово.
Дякую. Дякую також колезі Грані. Мені здається, ви дуже гарно заклали фундамент для розмови про те, що хотіла би також, щоб говорити я. Намагатимуся не займати багато часу, бо розумію, що з усіх наших сьогоднішніх спікерів-спікерок я єдина, хто не знає, що таке жити у контексті війни. Я просто досліджувала ці речі. Власне, у Сріланці живу останні десь 13 років. Тобто я до цієї теми підходжу з трохи іншої перспективи. Я дійсно розглядаю питання міжнародного правосуддя значною мірою наївно з точки зору феміністки, міжнародної адвокатки, яка дійшла до чого десь в 90-ті через все це захоплення, яке було під час процесу розроблення міжнародної системи правосуддя, і ми думали, що нам вдасться зробити щось дійсно ефективне, продуктивне. Тож ось такий був ентузіазм, з яким я взяла за цю роботу. І я гадаю, що розповіла Горана щойно так детально про специфічну справу в Боснії. Це насправді резонує з багатьма людьми, які вивчали те, як працює міжнародне правосуддя в різних контекстах. Наприклад, це робота в Сієра-Леоне, моніторинг воєнних злочинів там і в Шрі-Ланці. Також ми робили це, ми бачили це знову і знову. Тобто це може бути доволі далеко від міжнародного правосуддя, якоїсь справедливості. Є великий розрив між правосуддям мирний час і воєнний час. Тож багато з нас, зокрема феміністок, які займаються міжнародним правом, ми дійсно гадали, чому є всі ці проблеми з розслідуванням сексуального насильства на національному рівні? Чому ми могли думати, що все це просто зникне, якщо ми почнемо розслідувати злочини на міжнародному рівні? Тож я, друзі, подруги мої, Горани, ми все це бачили, як розвивається в різних умовах, і дійсно є проблеми, є певні ліміти формального правосуддя, вони не зникають, коли вони переходять на міжнародний рівень, на відміну від національного рівня. Ось така перша ідея. Далі я хочу розповісти, що окрім цього, існує проблема інколи, коли правосуддя дійсно чиниться в умовах надзвичайного стану, в умовах воєнного конфлікту. Таке правосуддя може, як навмисно, так і ненавмисно легітимізувати, навіть підсилювати статус-кво мирний час. Горана вказала на це, що дійсно для нас, багатьох феміністок, в 90-ті, в 2000-ні ми гадали, що це буде перемога, коли відбувались перші суди в межах міжнародного права. Але далі я почала турбуватися тим, як все це відбувалося в межах чинної законодавчої рамки, яка значною мірою дуже патріархальна. І коли дійсно вважається, що зґвалтування може бути ніби тільки справжнім зґвалтуванням, коли це якісь незнайомі люди, а от в сім'ї, коли це чоловік гвалтує дружину, тут нічого особливого. І водночас, коли ми говоримо про зґвалтування на війні, коли солдати гвалтують жінок, це взагалі інша ситуація. Тож є шкода всій громаді, і ми бачимо, що в багатьох контекстах дійсно громада
зазнавала такої шкоди, і ґвалтування було інструментом завдання шкоди громаді. Але де тут питання автономності, самостійності жінки? Куди йти жінці? Не. Також ми не можемо не вказати на ситуацію, коли сексуалізоване насильство розглядається значно ширше, наприклад, проти чоловіків або проти жінок в межах їхньої ж громади. Невже все це будемо просто ігнорувати, якщо це не вписується в воєнні злочини, за які треба переслідувати? Інші приклади, наприклад, зі Сієра-Леоне. Спочатку феміністки були дуже зацікавлені цими питаннями. Наприклад, було покарання за примусове одруження, примусові шлюби, але потім стало відбуватися розрізнення між одруженням в мирний час, яке не було настільки примусовим і не дратувало суспільство, і далі одруження у воєнний час, коли ніби солдати примусово забирали жінок, одружувалися в них без дозволу батька, і це вже було зло. І що ми тут бачимо? Це дійсно створення якогось ідеалізованого іміджу шлюбу. Але феміністки у всьому світі акцентують на цьому, що тут є проблема. Тож для багатьох з нас дійсно ми були стурбовані. Де тут офіційне правосуддя? Де формальне правосуддя? Ми можемо постійно говорити про всі ці питання, але як досягнути справедливості правосуддя без того, щоб досягнути цих прогресивних ідей? Адже ми не досягаємо сучасного прогресивного результату. Інша річ, яку я рада чути і зацікавлено обговорювати, це те, як люди зараз розглядають поточні конфлікти, зокрема, як це стосується вас. Зокрема, це нав'язування статусу кво в гендерних стосунках, інших стосунках. Тут дійсно може бути багато ієрархічних стосунків. Коли ми говоримо про міжнародне правосуддя, то воно знову ж таки нав'язує імперіалізм, расизм, глобальну ієрархію, цивілізаційну ієрархію. І так ми це бачимо знову і знову. В Палестині, наприклад, де поза сумнівом діє певна ієрархія. Ось є люди більш цивілізовані, а ось є люди менш цивілізовані. І як це? Як запобігти цьому в міжнародному правосудді, щоб це не повторювалося знову і знову? Як протидіяти цьому? Я гадаю, що я втратила певні ілюзії щодо міжнародного правосуддя. Треба розглядати постійні вияви насильства, які мали місце і перед конфліктом, і під час конфлікту, і після конфлікту, і як нам ідентифікувати їх в наших спробах застосувати механізми, які стосуються виняткового конфлікту. Чи, можливо, сексуалізоване насильство чи тортури – це одне, адже якщо тортури мають місце в умовах війни проти тероризму або з надзвичайних ситуаціях, або під час конфлікту, як це порівняти з іншими виявами, які вже мали місце до конфлікту? Може, вони стали просто більш помітними, більш частими, але коріння то в них було раніше, це вже було раніше, ще в мирний час. І Горана дійсно питала, якщо ми говоримо про судові процеси, про механізми відповідальності, то дійсно, з одного боку, вона каже, я з нею погоджуюся, що має бути відчуття досягнення певної понесення відповідальності.
Отже, вучив в Шерланці через 15 років після війни, не було у нас відчуття, що хтось поніс відповідальність. Це та рана, що не загоюється. У нас нещодавно були вибори, люди були раді. Дійсно, стався певний сув в політиці. Вперше в нашій історії сув поза етнічними лініями, але, знову ж таки, це постійний екзамен. Чи новий уряд зможе розпочати розмову про те, що треба понести відповідальність за вчинені злочини? Отже, інакше це буде дуже поверхневе ставлення. Тож питання, хто що має бути відповідальність, важливе. Водночас справедливість правосуддя – це часто поза понесенням відповідальності. Тож, є певні процеси того, щоб хтось поніс відповідальність, і вони є тривалими. Тож, дійсно, мене так вже занесло. Давайте я буду згадатися. І враховуючи мою останню роботу за 12-13 років в Шри-Ланці, що таке правосуддя? Чи існує воно за офіційними інституціями? Наприклад, в Шри-Ланці велика проблема зникнення людей. Це тривала проблема, яка повторювалася історично, і це мало місце поза конфліктом, в конфлікті, в різних громадах. Тож, люди з цих громад, де люди зникають, питають нас, на що схоже правосуддя, адже ця проблема не вирішується, чи досягається справедливість, чи можемо уникнути того, щоб сім'ї питали, коли повернуться їхні кохані, їхні родичі. Ми не знаємо деталі, і, відповідно, ми не дізнаємося цих деталей. Коли така є ситуація, неможливо щось зробити. Тут немає рішення, що буде правосуддям, що буде справедливістю для цих людей. І тоді, я гадаю, що потрібно сфокусуватись, можливо, на якихось дуже вузьких трактуваннях правосуддя. Але це лише часткове рішення того, що прагнуть люди. Тож, що людям робити? Як жити з цим? Кого вважати винним? Кого притягати до відповідальності? Тоді ситуація така, що все суспільство, уряд має нести відповідальність за ці дії. А на що буде схоже суспільство після? Адже формальне судочинство не зможе досягти тут результату. І висновок має бути такий. Є певні шляхи, коли формальне правосуддя може застосовуватись і застосовується дуже стратегічно і креативно людьми, які пережили насильство. Часто адвокати це навіть засуджують, але люди, які пережили насильство, вони можуть розповісти тоді свою історію. І це може не вписуватись в певні законодавчі рамки, рамки регулювання, але я не хочу недооцінювати те, наскільки маргіналізовані громади можуть використовувати міжнародне законодавство для того, щоб змінювати процеси в межах громад. Тож, навіть коли я втратив ілюзії щодо законів, законодавчої системи, я гадаю, що треба розірвати ці обмеження, які накладають адвокати, які кажуть, що важко реалізувати справедливість правосуддя, а правосуддя, воно може існувати і поза офіційними інституціями. Тож люди, які маргіналізовані в багато способів, в різних контекстах, вони все ж таки звертаються до права, як до легітимізації їхніх заяв, їхніх запитів, і ті з нас, хто турбуються про маргіналізовані класи, нам варто визнати і
проявляти солідарність такими заходами, і це надзвичайно важлива частина процесу досягнення справедливості, можливо, навіть більше, ніж формальне правосуддя. Насправді, я можу говорити ще, але часу немає, тож дякую. Дякую, Кіран. Дійсно, надзвичайно надихаючі інтелектуальні вказівки. Пані Оксано, тепер слово вам. Дуже дякую. Тому прошу переключитись для тих, кому це потрібно. Дякую за можливість виступити сьогодні з такої важливої і складної теми. Як людина, яка досить глибоко залучена до питань правосуддя і прав людини, я неодноразово спостерігала, як війна і різні надзвичайні ситуації змінюють не лише громади, але й наше уявлення про правосуддя і справедливість. Мій шлях у цій сфері розпочався з роботи юристкою в українській громадській організації, що займалась правами ЛГБТКІ та жінок. А пізніше у Європейському суді з прав людини, де я стикалася з справами людей, які шукали справедливості в неймовірно складних обставинах. Далі я працювала у міжнародній амністії, і цей досвід дав мені можливість розширити особисто моє уявлення про і розуміння поняття справедливість, побачити глибину, яка мені тоді ще молодій юристці було просто недоступно раніше. І цей досвід сформував моє розуміння справедливості не як далекого ідеалу, а як буквально життєвої необхідності перед обличчям насильства і втрат. У громадах, що постраждали від війни, потреба у справедливості наразі стає все більш нагальною, все більш відчутною. І коли ми говоримо про справедливість, то йдеться не лише про покарання винних, адже часто, говорячи про справедливість, ми часто маємо на увазі судові рішення. І продовжуючи думку і Горани, і Кіран, я хочу наголосити, що справедливість – це очевидно значно більше. На додаток до судових рішень, які дуже важливі, але я хочу сказати про три інші важливі аспекти справедливості з моєї точки зору. Це відновлення довіри, це визнання заподіяної шкоди, і це відновлення або повернення втраченої гідності. І важливо сказати, що існуючі системи правосуддя часто не здатні задовільнити ці потреби. Ми про це щойно чули від попередніх спікерок. Вони демонструють прогалини в доступності, в швидкості, а дуже часто і буквально в релевантності. Більше того, урядові підходи до справедливості здебільшого зосереджені на судових рішеннях, і які, я наголошую, залишаються дуже критично важливими. Але у той же час інші форми меморіалізації, пошуку нових підходів до справедливості, пошуку, я б сказала, релевантних форм справедливості до різних спільнот, вони майже не розвиваються. Мій досвід роботи з громадами, що постраждали від війни, показав, що правосуддя, власне, це не лише відповідальність винних, і ми про це вже говорили, а це про надання постраждалим, про надання близьким сім'ям жертв постраждалих можливості повернути свій голос, відновити і зробити видимою їхню власну історію. Проте, звичайно, національні системи часто, м'яко кажучи, не реагують на ці потреби. Вони залишають цей простір і цю потребу в роботу міжнародних механізмів і різноманітних неурядових організацій. І очевидно, що цього критично недостатньо. Говорячи про потреби, знаєте, я пам'ятаю багато історій. Очевидно, що кожна з нас і кожен, хто працює з вразливими або ураженими війною групами, ці історії живуть у нас в душі, і кожна з цих історій унікальна. Наприклад, в одному місті, яке було зруйноване бомбами, багато людей були вбиті і зниклі безвісти. І от коли я спілкувалася з людьми, які там проживають, вони з одного боку в першу чергу говорять про нагальну потребу встановити, хто скинув ці бомби. Тобто встановити оцю офіційну розслідувально-судову частину. Вона залишається першочерговою, але разом з тим постійно присутня надзвичайна потреба у тому, щоб буквально створити місце пам'яті для вбитих і зниклих. Місце, куди можуть прийти близькі зниклих, близькі загиблих, і там прожити свою втрату.
Адже зараз ці місця є, але це стихійні місця пам'яті, які страждають від погоди, від вітру, від снігу, дощу. Але що найважливіше, ці місця пам'яті страждають від відсутності уваги людей поза межами кола рідних і близьких жертв. І це дуже важливо. Ви знаєте, я також, говорячи про потреби, часто чую, і, зокрема, повертаючись до цього містечка, вони часто говорять, але не тільки там, про те, що є потреба включити історію того, що трапилось, в місцеві освітні програми, щоб хоча б діти, які вчаться в цих містах, де стались такі страшні речі, вони зберігали пам'ять для наступних поколінь, і таким чином відбувалось визнання і підтвердження, утвердження того, що відбулося, щоб воно не зникало. Якісь іще історії я згадую там, випадки, наприклад, про пов'язані з сексуалізованим насиллям. Якась частина людей потребує якісної психологічної допомоги, і це буквально все, що їм потрібно для того, щоб далі продовжувати жити своє життя. Я згадую групу чоловіків, які потребували, наприклад, спеціальних медичних операцій, які були доступні тільки там в іншій частині країни. І таких потреб дуже багато, вони дуже різноманітні. І очевидно, що на рівні громадського сектору задовольнити такі потреби, м'яко кажучи, дуже складно, а дуже часто просто неможливо. І тут варто сказати, що системи правосуддя, вони якби не існують в вакуумі, вони глибоко вкорінені в суспільних відносинах. Наприклад, національні системи повинні фокусуватися на побудові довіри з постраждалими і родинами жертв, чого зараз практично не відбувається. Суспільні норми також відіграють значну роль у формуванні поведінки щодо пошуку правосуддя. Наприклад, жертви і постраждалі від сексуалізованого насилля, якщо ми говоримо, наприклад, про жінок, часто стикається, вже там Горана трошки про це говорила, да, з стигматизацією, яка відлякує їх від звернення за правосуддям, що тягне за собою цілу низку проблем. Наша робота наразі включає в себе не лише документування воєнних злочинів, але й зараз ми займаємось тим, що на досвіді вже інших конфліктів, які були у світі, те, що дякуючи нашим подругам-феміністкам, ми маємо як досвід, ми пробуємо зараз адвокатувати, щоб створювати системні зміни в державі, які б долали ці суспільні бар'єри, але це дуже складно. Повертаючись до потреб, у багатьох місцях, звичайно, немає доступу до лікарів, якісної їжі. Люди змушені садити городи буквально під обстрілами. Немає роботи. Немає надії на краще життя. Але, очевидно, є одна спільна потреба по всій території України, яка була під окупацією. І це страх перед повторною окупацією. Більшість людей, які пережили окупацію, кажуть, що їхня головна потреба не бути окупованими знову. Таким чином, потреби ми бачимо, що зараз, принаймні в Україні, надзвичайно різні. Є щось спільне, але ми завжди повинні підходити до їх аналізу, до аналізу потреб. І їх задоволення завжди індивідуально, з увагою, обережністю і повагою. І да, щодо правосуддя, хочу сказати окремо. Очевидно, що стан війни, надзвичайної ситуації, він дуже сильно ускладнює динаміку роботи з правосуддям. Закони, що діють у будь-який надзвичайний період, вони часто ставлять безпеку вище за правосуддя, за справедливість. І це, очевидно, буде призводити до руйнування правових гарантій. Наприклад, в Україні певною мірою пришвидшені судові процеси, вони з одного боку є необхідністю. Але в той же час вони можуть ставити під загрозу сам принцип справедливості і дотримання процедур. І ці виклики, вони якби лише підкреслюють необхідність балансу, що правосуддя врешті не стало жертвою поспішних дій. І завершуючи, хочу сказати, що мої погляди на справедливість і правосуддя формувались через роботу з постраждалими, сім'ями жертв, юристами, юристками, політиками, політикинями. І в результаті цієї багаторічної роботи я стала сприймати правосуддя як подорож, а не як кінцеву мету. Це для мене процес, який повинен адаптуватися до змін у реаліях війни, поствійни або інших надзвичайних ситуаціях. І хоча прогалини в наших системах можуть здаватися величезними, вони також відкривають можливості для інновацій. І ми повинні впроваджувати практики оцього відновленого правосуддя, пробувати зміцнювати зв'язки між локальними, міжнародними механізмами, брати досвід
який уже якби який ми можемо взяти з інших місць, і ставити пріоритетом голоси тих, хто найбільше постраждав від насильства. І на завершення хочу сказати, що я вірю, що правосуддя під час війни це да, не лише про юридичні результати, які дуже важливі, а про зцілення, про відповідальність і колективну роботу над відновленням того, що було зруйновано. Дякую. Дуже дякую за вашу промову. Так, і наш останній спікер Елая, прошу. Yes, thank you. Can you hear me? Так, дякую. Чи мене чутно? Добре. Yeah, I wanted to reflect on one of the Так, questions ну that we що ж, got я before хотів by email. би, How does the власне, possibility and impossibility of дати punishing відповідь на a war criminal запитання, for that яке matter від вас affect отримав раніше affected communities or the емейлом. victimized communities? And I think І, we saw a lot in власне, the three previous ми presentations. I saw a lot чули of з parallels to my own попередніх context of Lebanon. презентацій дуже Lebanon is багато often того, що compared to також Bosnia for стосується different мого reasons. ліванського контексту, I do think also який there are часто parallels which anchor пов'язують, that matter. порівнюють із And what's Боснією. kind of interesting and at the same time also very disheartening about the Цікаво case of Lebanon is і that Lebanon kind також of went through песимістичне a те, much що clearer у or simpler випадку path, if you want to put it that way, in the Лівану post-war, which is that ми the people в who committed the war crimes такому basically контексті got together перебуваємо, with an що international consensus. люди, So the з Americans, the які Syrians, especially, and the Israelis at the вчинили time, and others, the big злочини, powers, and agreed to заручилися simply pass an підтримкою amnesty law. міжнародної So the amnesty law спільнотою, quite або literally ж було forgave прийнято закон the про vast majority of амністію на crimes that committed національному before рівні. 1991, І це означає, що переважна with the більшість злочинів, exception, скоєнів до notably, in the failure to get the higher 1991 року, payoff, who фактично counts as a забуто. victim in the first place. Ці злочини забуто. If you had murdered Існують певні винятки, a religious але figure of їх не так prominence багато, or a можливо, political ви figure of prominence, in which case you would be exempted from the amnesty law. знаєте So про already we такі saw певні with the ratification of the amnesty law, винятки, і, власне, це who get випадки to вищого count as a керівництва, victim and who власне, doesn't. світського або It was релігійного. heavily Тому питання gendered. про All те, of the хто exceptions were отримує for men покарання, а of power. хто не отримує покарання, Obviously, the це vast питання majority було of cases with гендеризоване, torture, чоловіки mass переважно displacement, не покарані. enforced Якщо disappearances ми говоримо про were зникнення effectively або про quote-unquote forgiven as far насильницьке as the law was переміщення, concerned. то такі So злочини it було may end up начебто happening пробачено з after, точки as of зору the закону. 90s, the То, civil що war ми from побачили 75 to 1990, наприкінці so effectively for the 90-х, past close to decades, is that the а very війна same people тривала who кілька десятиліть, ми were побачили, the що, власне, primary ті самі actors люди, during the Civil War, які переважно basically були основними inherited акторами the під час post-war, цивільної and they війни, вони became успадкували I цей described it once as like поствоєнний the світ. agents of war Я became the de би facto це agents of peace. описав як те, By що which I meant that люди, like які були агентами they війни, got to стали тепер decide агентами миру. effectively Тобто when вони отримали war would можливість be вирішувати, по enacted суті, upon коли the people of здійснюється Lebanon, not just війна Lebanese, but non-Lebanese as well, проти and when людей у not. They would Лівані, down ліванців every і now не and then, ліванців, а every коли few months at times, війна every few years at відсутня. times, Вона and say повертається things раз на like, кілька if we місяців, are not раз careful, на if we кілька don't років calm ця down, etc., тема, etc., коли we власне risk a ці civil люди при war, владі кажуть, так, as якщо if ми they не are not the будемо only ones who обережно can enact поводитися, that то civil war. знову It was a force наразимося of having на threatening війну. their opponents, Тобто, usually independents, власне, це activists, civil society використовувалося folks, and whatnot. як такий засіб тиску на суспільство, So як the спосіб amnesty law sort залякати of made опонентів it тощо тощо. clearer in many Закон ways про from the very амністію beginning. The з post-war would самого only be possible початку зробив if you, зрозумілим, the що victim, мир which буде Lebanon is можливий a very після small війни country, тільки в so умовах, the victims якщо could be постраждалі жертви, а even the Ліван majority невелика of the країна, country, тобто depending on how one постраждалі жертви defined it. це Well, obviously, if you're a більша victim частина of населення enforced війни, disappearance, зрозуміло, you're що straightforward, залежить but if від you're a того, як relative of визначати someone це, who's forcibly disappeared, you're можливо, also a victim. ви If you're родич forcibly чи displaced, родичка тих, the хто vast majority of зникли, people were never allowed або to go back хто to the були places where кудись they came from переміщені originally. насильно, Of course, більшість southern людей не Lebanon змогли was повернутися туди, occupied by the звідки їх Israelis було. until the year Звідки 2000, їх було so 10 переміщено, years і тоді after ми маємо the також post-war окупацію supposedly частини started, Лівану ізраїльськими there was силами. still a military Тобто, occupation, по as well as суті, the same ми regime until маємо 2005, so завершення in the rest of the громадянської campaign. війни, але продовження So the very війни на concept of the інших рівнях. post-war is something Тобто, that, сама in the ця case of концепція Lebanon, повоєнного миру у can випадку and I think Лівану, should be very heavily мені problematized. здається, має бути проблематизована, How does this поставлена під affect питання. the victimized Як community? це Again, in the впливає case на of Lebanon, віктимізовані it's a bit спільнота? difficult to even У narrow it down випадку because you can really speak Лівану about the дуже важко majority of the це population. конкретно описати, And бо, this по isn't суті, ми even говоримо про більшість including населення, як recent про events in постраждале September with the населення. ongoing war Зважимо between Israel також and на Hezbollah, which has події з displaced over 1.5 million people in southern Lebanon вересня, and account from коли southern ми Lebanon, sorry, in маємо account of like значне 5 to 6 million. переселення So we're even людей talking about a через majority дії of the population Хезболи тощо, in тощо. one way Тобто or ми дійсно another говоримо про has been більшість населення impacted країни, як by про тих, хто state постраждали. or non-state І violence.
Ми говоримо про держав насильство або насильство, здійснене недержавними акторами, але в будь-якому випадку ми говоримо про те, що населення країни більше одного разу переживало переміщення насильне країни. Зникнення під час громадянської війни, власне, є дисципліна, яку можна назвати хонтологією, яка, власне, розглядає цю концепцію, це поняття привода, так би мовити, якийсь присутній досі в нашому житті, власне, ті, хто зникли під час громадянської війни, їх немає. Їх було оголошено загиблими урядом Лівану вже більше десятиліття тому. Це населенню довелося просто прийняти і нічого з цього приводу не говорити, перестати висловлюватися із цієї теми. Інший варіант – це намагатися щось зробити, якось на це все ж таки зреагувати. Власне, такий варіант обрали сім'ї тих, хто зникнув. Війна тривала із 75-го до 90-х. Багато батьків і родичів тих, хто зникли, самі уже померли за весь цей час, що минув. І знову ж таки, песимістичний аспект в цьому контексті, ці спільноти об'єдналися з того часу з іншими спільнотами, тобто комітети тих, хто постраждали внаслідок, наприклад, зникнення родичів, вони об'єдналися із новими спільнотами, тих, хто постраждав внаслідок вибухів, наприклад, у Лівані, тощо. Тобто, в певному сенсі ми не можемо говорити про повоєнний Ліван, не говорячи при цьому про безкарність. Власне, це прописано у структурі, яка дозволила, так би мовити, завершити громадянську війну. Цивільне мирне населення опинилося в зв'язку з цим у крайньо важкому становищі. Ви або приймаєте таку ситуацію, або ви стоїте перед ризиками, перед небезпекою нової війни. І це два єдині варіанти, які вам пропонують в національному контексті. Отже, що це генерує, до чого це призводить? До ситуації, коли навіть на дискурсивному теоретичному рівні зникає можливість говоріння, обговорення питання справедливості чи правосуддя. Про нього, як видається, навіть не варто говорити. Я, звісно, не приймаю такого твердження, такої тези, але в суспільстві існує таке відчуття. Тому що, знову ж таки, говорячи про повоєнний Ліван, по суті, це, коли ми говоримо таким чином про Ліван, це також перша певна форма насильства. З часу 90-х у нас знову була військова окупація, політичні вбивства або спроби вбивств. У 2005-2006 війна між Ізраїлем та Хезболою, тоді така міні-громадянська війна в наступні роки, і тоді всі події останнього десятиліття, зокрема останнього року, зокрема останніх місяців. Тож, де, власне, цей період без війни, поствоєнного Лівану, по суті, нам потрібно проблематизувати чи обернути навспак це поняття. Ми у випадку Лівану завжди знаходимося в цьому періоді між різними видами насильства, коли ви перечуваєте наступну хвилю насильства. Як визначити мир через відсутність прямого, безпосереднього, видовищного насильства, війни з бомбардуванням тощо зараз? Чи так визначати? Тобто ви живете у такому між
участі у часі без безпосереднього насильства, тижні чи місяці чи роки, але постійно очікуєте, що насилля знову настане. І, власне, хотів би завершити на тому, що все це стало можливо за сприяння міжнародного консенсусу. Ліваном, по суті, пожертвували, якщо можна використовувати такий геополітичний термін, на початку 90-х, коли Ліван, по суті, передали Сирії як таку собі компенсацію чи винагороду, як хочете. Або, наприклад, Південний Ліван, який потрапив під окупацію Ізраїлю. І це продовжується до сьогодні. Ми досі маємо війну у певних частинах, маємо етнічні чистки у певних частинах Лівану. І ніхто, власне, у Лівані не очікує, що ліванці, як населення країни, матимуть якийсь вплив на вирішення питання про те, коли це все припиниться, на яких умовах припиниться тощо. Тобто, якщо ми навіть подивимося, наприклад, на прем'єр-міністра, на міністрів, на те, як вони говорять із населенням, вони кажуть, ми проводимо переговори, ми сподіваємося, тощо. Тобто Ліван перебуває в тій позиції, де люди, які начебто представляють державу, уряд, вони прямо кажуть, що вони не контролюють цю ситуацію, в них немає сили, немає влади, аби вирішити це питання. Дякую. Спасибо. Горана хотіла би прокоментувати з приводу безкарності, і тоді, можливо, власне, ми би далі по колу попросили наших сьогодні спікерів і спікерок висловлюватися. І також нашим слухачам і слухачкам хотіла би нагадати про те, що можна нам відправляти питання через час. Горана, просимо. Я хотіла би просто коротко прокоментувати з приводу безкарності і питань щодо і навколо відповідальності. Так, Боснія – це в приклад існування відповідальності, в тому числі, якщо ми думаємо про дії національної та міжнародної системи правосуддя. Згадувалося про те, що значна кількість злочинців, їх таки було засуджено і покарано, включно із тими, хто перебував на керівних позиціях в політичному плані чи в військовому плані. Так, було покаране керівництво, але все одно є відчуття безкарності і недосягнення повної відповідальності. Елая згадував про те, що як діє міжнародна спільнота, що би ми не називали міжнародною спільнотою, від цього достатньо багато залежить. Кого буде заарештовано, кого ні, і тоді постійне розганяння страху навколо конфлікту. Я би сказала, що у випадку Лівану і мирних домовленостей у цій країні вони використовувалися як такий собі шаблон для Боснії, це такий собі Ліван 2.0, тобто покращення певних механізмів, виправлення певних упущень, але все одно в геополітичному сенсі ми маємо таку собі гру, в якій присутня наша країна. І про відповідальність ми говоримо тут тільки до певного рівня. Тобто створюється враження того, що покарано винних, але власне ті, хто були носіями насилля, призвідцями насилля, в багатьох випадках досі при владі. Коли ми говоримо на цю тему, є таке постійне відчуття, що, власне, відповідальність, покарання як такі, вони не відбулися. Ми це бачимо також зараз у мирний час. Тобто немає оцієї підзвітності і відповідальності під час війни, або тільки вона існує на символічному рівні. І зараз це все перейшло у, так би мовити, суспільний договір мирного часу, де, власне, відповідальність, покарання за злочини, ці речі практично відсутні, зокрема, щодо тих, хто при владі.
Так, просимо про подальші коментарі. Елая, слово вам. Я просто хотів би додати, що Боснія і Ліван – це гарні приклади для порівняння. Я, власне, говорив із колегами із Боснії на подкасті кілька років тому на ці питання. Чому, власне, я про це згадую? Тому що навіть у випадку Боснії, як ви згадали, у багатьох випадках є така інтернаціоналізація. Я читав, здається, цю вашу статтю про, власне, форму нового колоніалізму, яка зараз застосовується про міжнародні сили, які мають значний вплив у вирішенні питання про те, що відбувається зараз у Боснії. Для більшості людей, які були причетні, якщо ми говоримо про Боснію, чи якщо ми говоримо про Ліван, можна, власне, дивитися на ці ситуації, як на такі шаблони чи схеми, які відтворюються в інших контекстах. Тобто, принаймні так, ми припинили кровопролиття, і це використовується для певних мирних переговорів і домовленостей, але, по суті, це є засобом вчинення насилля і пролиття крові в інших контекстах. Я бачу паралелі між цими контекстами, між цими випадками. Також говорила Оксана про те, що так, були і є суди, і це ці судові процеси, це значна важлива частина механізму досягнення правосуддя, але також під час війни у нас є оця загроза несправедливого правосуддя. Власне, у нас є певні приклади із злочинами, які кваліфікується як колаборація, багато людей, які караються за колаборацію, це люди, які так були причетні до цього на певному рівні, але при цьому велику кількість людей за колаборацію покарати не можна, бо вони кудись переїхали, тощо. Натомість є люди, які намагалися на окупованих територіях організуватися, щось робити, але це підпало тепер під визначення колабораціонізму. Я би хотіла запитати, чи оцей запит на справедливість, на правосуддя, чи можуть вони зашкодити власне спільноті, самій спільноті? Чи, можливо, це як із безкарністю, коли немає покарання за певні злочини, то це більш небезпечна ситуація. Тобто, можливо, ми могли би трохи про це поговорити. Я, мабуть, почну. Стосовно першого, що я хотіла би сказати, це все змінюється під час війни, в тому числі змінюється запит на справедливість правосуддя. У контексті війни це виглядає зовсім інакше, ніж те, як це би виглядало в іншому контексті. Війна, постійне бомбардування, обстріли тощо. Я маю на увазі саме такий контекст. Можна було би сказати, звісно, що війна – це більш складне поняття. Але, словом, є запит на правосуддя. Я не на 100% упевнена. Запити на правосуддя не несуть небезпеки чи шкоди, але питання полягає в тому, як вони формулюються. Мабуть, так я про це скажу. В умовах війни, в умовах осади, те, як я, власне, думала сама, спосіб мислення, вони є більш мілітаризованими, вони є іншими в порівнянні з тим, як я думаю, після війни. Я би не назвала це своє повоєнне мислення нормальним, бо зрозуміло, що на нього вплинули пережиті умови.
Але в умовах війни ми говоримо про мілітаризоване життя, про мілітаризований світогляд, тому запити змінюються. Тож, із цієї точки зору, я би сказала, що оці запити в такий момент, в такому саме контексті, вони більш жорсткі. І це запит в певному сенсі на насилля, і це складне питання. Безкарність, відсутність відповідальності більшою мірою впливають на суспільство, зокрема пізніше, зокрема в повоєнному контексті, бо тоді вони переходять у повоєнні негативні результати. Під час війни у Боснії, власне, були розслідування і переслідування за воєнні злочини тощо. Все це було анульовано з мирним договором. Завершення війни в певному сенсі завжди приносить із собою певну форму амністії, і в певній формі постає запитання стосовно тих процесів, які, можливо, порушували права людини. Чи було здійснене правосуддя справедливим чином, як щодо окупованих територій? Люди були переміщені, і в таких умовах були, наприклад, судові процеси, в рамках яких вони погодилися на заміну, скажімо, нерухомості чи власності, або добровільно від них відмовитися. Тобто амністію можна визначити по-різному, як говорив колега, коли обговорював про проблематичність амністії у ліванському контексті. Але також може бути амністія для, наприклад, тих людей, яких було мобілізовано, але не для, власне, воєнних злочинців і призвідців воєнних злочинів. Дякую. Мене дуже вражається думка про те, що справедливість чи правосуддя можуть бути більш насильницькими і жорстокими у контексті війни, на відміну від повоєнного контексту. І ще ми розуміємо це в воєнному контексті, але це мало що міняє. Я би так сказала. Це знання, це усвідомлення. Вони не цілком узгоджені з тим, як ви себе почуваєте, як ви відчуваєте себе з цього приводу. Якщо говорити про питання колабораціонізму в розрізі того, як це впливає на ком'юнітіс, я би подивилась на цю ситуацію з наступної точки зору. Відповідаючи прямо на питання, чи може якби погіршити ситуацію, да, бажання справедливості, да, да, пошук справедливості, повпливати негативно, пошкодити якось групу, яка є, я би сказала, що ні, якщо ця вимога іде зсередини групи і задоволена в межах того, як група бачить справедливість. Що я маю на увазі? Конкретно в Україні мені здається, що зараз відбувається певне зіткнення двох процесів. З одного боку, ми бачимо вимогу справедливості, яка йде знизу від ком'юніті. Да? Вони знають, хто були справжні колаборанти. Вони знають, хто що робив. Якщо ви йдете в деокуповані місця, да, і спілкуєтесь з людьми, в принципі, за якийсь час ви бачите цю логіку. І дуже часто можна було би вибудувати справедливу судову справу. Але ця система і потреба, яка йде знизу, в той же момент стикається з глобальною державною системою пошуку винних і встановлення, якби називання винних, да, і пошук тих, хто вчиняв злочини, тобто тих же начебто колаборантів, але за механізмами, які насправді неможливо застосувати в реальних справах. Що я маю на увазі? Якщо опуститись до дуже буквального рівня, це
не відкриття кримінальної справи проти справжнього колаборанта, який підтримував окупаційну владу і допомагав їй. Натомість відкриття кримінальної справи щодо, наприклад, вчительки в школі, яку заставила окупаційна влада працювати в цій школі під страхом вбивства, зґвалтування або тортур по відношенню до її сім'ї. Система побудована таким чином, яка спускається зверху від держави, що вона вимагає формальних документів. Наприклад, в школі знайшли документи, яким вчительку цю назначили. Цього вистачає для того, щоб мати офіційні підстави для відкриття кримінальної справи. І ось наш колаборант. Нарешті ми знайшли і ми з ним боремось. Але, власне, ось ця динаміка спуску зверху системи, яка нерелевантна до потреб знизу, оцей стик приводить до повної зневіри і розчарування в системі пошуку справедливості і пошуку відповідальних, принаймні в Україні. Це те, що ми бачимо зараз, і те, що ми пробуємо працювати. Але оскільки Україна величезна країна з дуже різними обставинами, очевидно, що держава нам каже: тоді запропонуйте вашу систему. Яка ваша система? В чому вона? Але ну, наш підхід такий, що ми не можемо вибирати один підхід, який буде ідеально підходити всім. На жаль, в ситуаціях, якщо ми прагнемо до справжньої справедливості, це завжди індивідуально. Це завжди пошук і погляд в першу чергу знизу і аналіз вимог знизу, радше ніж встановлення красивої системи, яка, як Кіран уже дуже, мені здається, влучно говорила, є дуже часто, скажімо так, такою, що не відповідає потребам маргіналізованих груп. Дякую. Оксана, thank you for your comment. Yeah, I believe, дякуємо за коментар. Я також я теж багато думаю про цю мову закону і права, і про логіку, яка певним чином формує розгляд цих справ тощо. Я думаю, власне, також про те, що ви зараз кажете, про ці потреби, про ці повідомлення, які надходять від спільнот, і що ці механізми, які з них випливають, це дуже важливо загалом для права і для справедливості, і для правосуддя, не тільки у межах воєнного контексту, але в наш час загалом. Чи є у нас інші коментарі від інших учасників і учасниць, або, можливо, Кіран, просимо? Це було вже сказано все, що хочу сказати, насправді. Але є деякі речі, які я побачила, розмовляючи з людьми, які все ще прагнуть досягти чи то правосуддя, чи то відповідальності. Часто їхній фокус на часто будь-яке сконцентрування на судовому процесі, на правовому процесі надто звужує. Насправді не хочу це говорити, оскільки так, Оксано, я хочу сказати, що так, ми маємо робити те, чого хочуть люди, які пережили війну, але часто люди, які пережили, говорять, чи дочекаємось ми хоч чого-небудь від міжнародного правосуддя, і я от вирішила бути максимально прямою і говорити, не думаю, що щось буде досягнуто. І я кажу, що у справі Шрі-Ланки це взагалі не пріоритет для міжнародної спільноти. Але я говорив про це, ми бачимо, як це відбувається. Я здогадую, що ви, українці, теж це значною мірою усвідомлюєте. Які геополітичні інвестиції в певний проект правосуддя? Ну, Шрі-Ланка не вписується в це. Тож, якщо не було реакції 2009-му на події в Шрі-Ланці, то вони такої реакції не буде і зараз. Тож, коли ми дивимося, що було досягнуто, що
що отримали жертви війни, як вони відбудовують своє життя в громадах, всі ці процеси, які вони пройшли, то я кажу, не недоцінюйте це, не думайте, що процеси міжнародного правосуддя зможуть дати вам щось ще, крім того, що ви вже самі досягли. Тож, я хочу сказати, що в мене є друг, митець, художник, і він зробив виставку в своєму рідному селі, і, зокрема, а мешканці села прийшли на виставку і поділилися такими думками, що насправді, чому він приїхав в це село? Він хотів показати мистецтво громаді, а яка тривалий час не мала голосу, не мала права говорити. І люди, мешканці громади, мабуть, от 5 років тому була ця виставка, тож виходить, що події ці сталися років 15 назад, і люди досі були максимально злі. Навіть не на солдат уряду, а більше на місцевих мешканців, які здавали своїх односельців. Вони ходили в шоломах, щоб їх не можна було впізнати, і вони показували, кого забрати. Тож ненависть була спрямована, в першу чергу, до односельців, куди більше, ніж на солдатів з іншого боку. І це нелегко подолати, нелегко є щось зробити з цим через судовий процес. Тут скомпрометовано довіру всередині спільноти, всередині села, і процес загоєння ран дійсно потребує тут щось набагато більше, ніж кримінальне переслідування. Тож, я гадаю, що робота, яку проробили жертви війни, які пережили все це, вона куди суттєвіше, адже вони таки змогли якось існувати разом, навіть не маючи оцього більше відчуття довіри поміж собою. Дуже дякую, Кіран. Також ви всі говорили і ви вказували, що є воєнні злочини. Навіть не можу сказати, що їх ми представляємо чомусь на зразок як звичайні злочини. Мене дійсно турбує, навіщо ми маємо розмежовувати, що під час воєнних злочинів от все змінюється. Чим воєнні злочини відрізняють від злочинів в звичний час, не воєнний не час, а можливо, зараз ми дійсно вкладаємо таку велику відмінність, різницю в ці терміни. Зараз я ходжу на різні офіційні заходи, що присвячені питанням правосуддя, воєнних злочинів, і є значне розмежування в тому, що є воєнні злочини, от, скажімо, зґвалтування. Це так звучить, ніби зґвалтування вперше сталося лише під час війни, наче до війни зґвалтувань взагалі не було. Чи можна трошки розповісти більше про цю тематику, про цю проблематику? Не так, в чому тут є різниця, давайте прокоментуєте ви, чи допомагає нам ця відмінність в досягненні правосуддя? Давайте я розпочну. Дійсно, цікаве запитання. Гадаю, що одна з проблем з проєктом міжнародного правосуддя полягає в тому, що ми маємо намагання опрацювати будь-що в межах дій однієї країни, що вирішує
окупувати іншу країну і аж до індивідуальних актів насильства. І що тут стає дуже складним, коли ми говоримо про ці окремі індивідуальні акти насильства, як розрізнити мотивацію, коли щось є дійсно, так би мовити, звичайним злочином, і коли вона перетворюється на воєнний злочин. Звісно, є певний зовнішній контекст, але вчиняється багато і звичайних злочинів просто тому, що є можливість вчинити в певному контексті. Наприклад, я наводила приклад, коли були колаборанти, що допомагали визначити, кого треба затримати в селі. Звісно, це призвело до роздратування людей, але часто вони могли показувати непевних людей просто через бажання помститись їм за щось інше, що сталося раніше. І тоді ви бачите іншу динаміку, що, можливо, дійсно в контексті війни просто вони можуть застосувати куди більше насильства. Ось такий приклад зі Шрі-Ланки. Зникла в 95-му році група школярів на Шрі-Ланці, а потім їхні тіла були знайдені в могилі і під час періоду політичного насильства. Всі гадали, що це був політичний злочин, а виявилось, що просто ці хлопці дражнили чи доньку, чи племінницю директора, а директор поскаржився на них місцевій владі, вказавши, ніби ці хлопці члени терористичного груповання, і тому їх піддали тортурами вбили. Тобто, ось такі бувають жахливі дії. Чи робиться їх ще більш жахливими? Ну, ні. Дійсно, ми намагаємось ніби створити якусь шкалу насильства або страждань. Тобто, ви бачите, що тут мотивації не було щодо політичного насильства, але політичне насильство навколо створило можливість для цього акту насильства. Тобто воєнний злочин чи звичайний злочин, коли вони перетворюються один в одного? Яка тут може бути відмінність? Дійсно, це контроверсійне питання. Мені так пощастило, що мене не зґвалтували під час війни, або що будь-які чоловіки в моїй сім'ї не зґвалтували мене. Але ніхто не знає, що гірше. Лише конкретний досвід особи, що пережила насильство, є максимально індивідуальним. І застосування зовнішніх обставин, щоб визначити, що було гірше, що мало більш вплив, це доволі дивно. Тобто, коли ми говоримо про ситуацію в Лівані, в Україні, коли ви описуєте це, коли має місце дійсно певне політичний задум, як от окупація, то я розумію, що важливо таким чином визначати певні акти як більш важливі, більш впливові, і які злочини тоді будуть більш важливими. Тобто, за яких умов, хто визначатиме, що більш важливо? Звісно, тут мають місце певні політичні переговори, політичне бачення, адже ми встановлюємо таким чином ієрархію більш важливих страждань, менш важливих страждань. Чи, якщо ми називаємо все це геноцидом, чи зміниться щось або злочином проти людяності? Для людини, яка зазнала страждань, все навряд чи змінює. Це просто певні зовнішні категорії, які нав'язуються, але вони можуть не стосуватися певного досвіду завдання шкоди певній особі. Дякую, Кіран, за ваш коментар.
Я коротенько додам, що дійсно ось ці відмінності часто використовують для того, щоб применшити важливість інших злочинів, наприклад, в Сирії не могли визначити питання геноциду, але водночас змогли обвинувати режим у масовому виниченні. Це ніби і не геноцид, оскільки він не був етнічно мотивованим, але яка різниця? Сотні тисяч людей були вбиті, вони зникли в Газі, те саме відбувається. Великі організації, як Темності, інші організації, вони не використовують термін геноцид з певних правових причин, але так чи інакше ми бачимо, що це геноцид. І от 13 місяців це все триває, і ми бачимо, як великі групи просто дискутують, чи використовувати слово геноцид чи ні. І в цій ситуації я гадаю, що термін варто застосовувати, навіть якщо за визначенням він може не підходити. Жахливі ж речі відбуваються врешті. Ієрархія, можливо, тут не така важлива, адже дійсно це не принципово. З точки зору того, що я не є правником, це може не мати такий сильний вплив, але як ми можемо категоризувати це в міжнародному праві? Що ми робимо головне? Треба відповісти для того, щоб зупинити насильство, щоб сприяти загоєнню ран. От знову ж таки ситуація в Лівані триває десятиліттями і лише погіршується. Дякую, Ле. Оксано, Грано, хотіли б щось додати? Grana, are you going to say something? Please go ahead, I will. Грано, будь ласка. Ні-ні, давайте ви розпочнете, а далі я завершу. Та ні, Грано. Перша річ, про яку я хочу поділитися думками з точки зору феміністичного аналізу і насильство, що триває. Це дійсно така проблема, адже щоразу, коли я кажу про війну, я дещо скептична, бо я розумію, що багато жінок пережили війну, мали війну вдома, незалежно від того, що відбувалося напряму з ними. Є багато речей, як казала Кіран, то дійсно є багато прикладів тривалого насильства. Питання лише в тому, як він вписується в контекст війни. Під час війни це насильство ніби стає більш помітним, оскільки є певний дисбаланс між нормальністю, нормою і тим, який рівень насильства є прийнятним за звичайних умов. Тобто, дійсно, є насильство до осади міста, під час і далі. Чи розстріл, чи інші речі, це те, про що б я думала чи не думала. Далі Кіран знову ж таки коректно пояснила, що переживання зґвалтування максимально індивідуальне, але якщо є масові зґвалтування, ми зазвичай поєднуємо поняття війни та масових зґвалтувань. А якщо ми говоримо про групи зґвалтування в мирний час, знову ж таки, що тут, як розрізнити? І тут є постійно є спроба тому, щоб говорити про те, що не повинно бути ієрархії злочинів навіть в межах міжнародного кримінального права, так казано. А проблема тут, і її можна, зокрема, прив'язати до Гази, коли користуються якісь певні терміни, як етнічні чистки. Це не є злочин, за який несе відповідальність, який можна судити.
Тож різні злочинці користовують ці терміни, щоб ніби відбілити себе, щоб і в Боснії теж була ця ситуація. Слободан Мілошович застосовував певні терміни, щоб просто пояснити: ні, це не геноцид, це не злочини проти людяності, це щось інше. Тож проблема тут дійсно тому, що застосовується термінологія, що немає правових наслідків. І таким чином показати, що це не геноцид, це не злочини проти людяності, це щось інше. І в межах ось такої правової термінології я можу сказати, що дійсно, якщо ми почнемо говорити про геноцид в Газі, то ми матимемо доступ до більшої кількості міжнародних судів, які зможуть розслідувати це питання. І знову ж таки, це чисто політичне питання. Це питання, яке менше стосується того, що переживають люди, які опинилися в війні. Я би хотіла на додаток до всього, що сказали попередні спікерки і спікер, додати, що я би поклала частину відповідальності за цю ієрархію злочинів на великі медії, які в конкуренції між собою, боротьбі за увагу читачів і читачок, приводять нас в ситуацію, коли шок-контент, голосні назви, якби створення певної історії довкола однієї якоїсь обставини приводять нас в ситуацію, що замість того, щоб прочитати статтю і зрозуміти, що відбувається в тій чи іншій країні або з тою чи іншою групою, ми проживаємо емоції шоку від високих слів, да, або страшних слів. І мені здається, що оця диктатура, не побоюсь цього слова, впливу західних медій на наратив, який ми пробуємо формувати в сфері справедливості, є ключовим питанням. Тому що як тільки ми зможемо спробувати змінити підхід великих західних медій до воєн, конфліктів, до того, як ми дивимося на справедливість, це буде, мені здається, вирішальним моментом в зупиненні гонки страждань. Дякую. I believe that we on this note we can speak a little bit about like feeling of solidarity. Хороший момент, аби проговорити тему солідарності. Як ми казали вже, дуже важко зрозуміти, відчути, що відчуває інша людина, неможливо, по суті. Але водночас, як Оксана зауважувала, медіа намагаються показати нам, страждання. I forgot how to scold, like, Оксана, help me. Страждання. Okay, like suffering. Like all media show the suffering that like you could. Медіа намагаються показати це страждання, і ми його наче можемо відчути і бути солідарними з людьми. Але що ми насправді бачимо, що цей показ страждання з різних частин світу, по суті, не створює сильного відчуття солідарності. І якщо ми матимемо цю ілюзію стосовно наявності розділення, наприклад, існування якоїсь різниці між воєнними злочинами, звичайними злочинами, чи можна збудувати якусь солідарність тоді? Я не впевнена, чи я сформулювала достатньо зрозуміле запитання, але сподіваюся, ви його зрозуміли і буду рада вашим коментарям. Кіран? Так, мені здається, що ваше запитання – це те, над чим я теж думаю, думала достатньо тривалий час, тож запропоную своє
таке міркування минулого місяця свого свою палестинську подругу. Я, власне, привезла до Шрі-Ланки, аби їй показати Шрі-Ланку, влаштувати такий невеликий академічний обмін, і говорили про те, що під час завершальної стадії війни на Шрі-Ланці влада використовувала ті прийоми, які використовуються у Газі, блокування певних частин, змушення населення переселитися в інші частини, які нібито не потрапляють під бомбардування, тощо, обмеження постачання, тощо, тощо. І тоді мене дуже вразив той факт, що серед старшого покоління жителів, жителів Шрі-Ланки, зокрема, якщо ми говоримо, власне, про тих, хто пережили репресії державні і війну в Шрі-Ланці, і серед прогресивної також частини населення, словом, є оце сильне відчуття солідарності із Палестиною. Мені казали про те, як у 70-х, 80-х роках минулого століття були всі ці історії, які люди знали і розказували про Палестину, було відчуття солідарності, були розмови про рухи курдські, і навіть зараз вони слідкують за ситуацією, і вони відчувають достатньо сильно цю солідарність. Якщо говорити про молодше покоління, то певна частина ті, кого знаю я із молодшого покоління шрі-ланкійців, для них їхнє ставлення до того, що відбувається у Газі, воно більш таке амбівалентне. Тож ми маємо достатньою мірою поширене прийняття того, що каже, повідомляє нам така швидше сіоністська позиція произраїльська. І якщо запитати, чому, невже ви не бачите, як побудовано цей наратив, то відповідь, яку ви почуєте, це, ну, Хамас – це терористи. І тоді, власне, виникає запитання, хіба ви не пам'ятаєте, що так же говорили про тамійських тигрів, тощо, тощо. Де вони проводять розмежування між своїм рухом і палестинським рухом. Власне, тільки серед мусульманського населення Шрі-Ланки зараз є таке відчуття спільності, подібності. Тобто змінилася ситуація, цей зв'язок між різними типами опору боротьби, він не так чітко відчувається. І тільки коли ви посилаєтеся на ідентифікацію через релігію або етнічну приналежність, це відчуття знову зринає. Я сама відчуваю, що відбувається певна заміна поняття антиімперіалістичної боротьби, поняття боротьби за права людини. Парадоксально, з певної причини це, власне, руйнує відчуття об'єднаності, зв'язку, солідарності. Тому мені здається, що ваша ініціатива і те, як ви намагаєтеся вибудувати таку розмову, це дуже важливо. І також оце відчуття взаємозв'язку на глобальному півдні, воно не так сильно відчувається, так? Тобто, наприклад, коли палестинців питали про курдський рух, тут наші жителі Шрі-Ланки, вони, власне, про це небагато могли сказати, небагато знали. І мені, власне, це дуже цікаво. Цікаво також, що саме в цей конкретний історичний момент викликало і викликає оцей розрив зв'язків. І чому в рамках, наприклад, руху, який опікується правами людини, цей зв'язок не виникає заново? Елайо, у вас є коментар, так? Так, я маю коментар, це, звісно, не повністю дасть відповідь на поставлене запитання, але з мого досвіду, того, що я обговорюю на своєму подкасті, обговорюю з людьми з Гонконгу, Тайваню, України, Палестини, тощо, є певне припущення стосовно прекарності.
Так, всім більшості подобається ця ідея універсальних прав людини. Мало хто скаже, що вони проти цього, хіба що це якісь крайні форми націоналізму чи фашизму тощо. Але більшість людей також думає, що це прекрасна ідея, але її досягнення не є реалістичним. Забезпечення цих універсальних прав людини. Якщо всі здобудуть права людини, чи, можливо, щось втрачу я, чи моя спільнота від цього. Це частина загальної картини. Я це бачив багато разів. Ми помічаємо більше солідарності між сирійцями і українцями, ніж між палестинцями і українцями. Росія в першому випадку чітко зрозуміла, як ворожа сила. В випадку ж України і Палестини, я би сказав, що у ворогів, так би мовити, у цих фігур більше подібного, ніж неподібного, але аби вибудувати цю солідарність, потрібно зробити ще один крок. Тобто подивитися на цей зв'язок між авторитарною владою і владою, яка чинить геноцид. Оскільки Захід лицемірно поводиться і навіть, по суті, допомагає геноциду, ті, хто не допомагає Заходу чи ворожі Заходу, це начебто хороші актори. Я, звісно, спрощую такий погляд, але ми бачимо це на рівні дискусів, бачимо якісь варіації на цю тему, не всі це прямо проговорюють, але заперечення геноциду, наприклад, у певних випадках буде цілком присутнім. Тобто є розуміння, є думка про те, що тільки одна сторона може бути призвійцями чи виконавцями геноциду. Мені здається, що це знову ж таки прив'язано до цієї думки про прекарність, припущення про прекарність, неможливо забезпечити права всіх водночас. Власне, цей мій коментар, він спирається на досвід моїх особистих розмов, розмов із друзями, коли ми намагаємося зрозуміти, що спільного є і в чому полягає основа нашої солідарності. В певних випадках це виглядає просто або менш просто, наприклад, Росія бомбить ту і іншу країну, але все ж таки вибудувати таку солідарність – це завжди дуже важливо. Дякуємо. Гарно. Я спробую коротко, дякую. Я згодна із попереднім нашим мовцем, з Елайджа. Неоліберальне це мислення стосовно ідентичності, стосовно індивідуалізму, воно прив'язане до цієї теми. І також є недостатня візія, недостатнє бачення, якщо ми говоримо про ліві сили і про їхні політичні погляди. Бо тенденція полягає в тому, що ми бачимо неповну картину, ми стаємо на якусь одну сторону і не бачимо цієї повної картини імперіалізму. Ми ностальгуємо, ми згадуємо про добрі часи, минулі часи. І дійсно є оця проблема в розумінні цілісної картини імперіалізму і проблем із цих пов'язаних і політики ідентичності. Тощо, ми зосереджуємося на якихось конкретних проблемах, специфічних аспектах. Тож відсутність цілісного об'ємного політичного бачення. Оксана? Do you want to add something? Єдине, що дуже швидко хотіла додати, такі моменти, я повністю погоджуюся з чим зі всім, що сказали попередні спікерки та спікер, але я ще хотіла наголосити, що ми зараз говоримо про солідарність. Солідарність потребує ресурсу, а ми очікуємо солідарність від тих груп, у яких цього ресурсу практично немає. І я тоді задаю собі питання, а що ми можемо зробити для того, щоб, не забираючи ресурс інтелектуальний, емоційний, я не знаю, будь-який інший у цих ком'юнітіс, будувати солідарність? Дякую.
Thank you. It was like a really great reflection from Дякую, це all дуже хороша three. була So, розмова. Це дуже yeah, хороші були рефлексії і коментарі maybe від like всіх наших just спікерів і last спікерок. round, what I want Можливо, the speaker останнє of тоді коло запитань і about відповідей я би вам how we solve запропонувала. Ми говорили з вами reparations, like про during the репарації. war, we have a lot of Під cases час where війни like у нас є багато reparation кейсів, being багато little випадків, need коли is not репарації possible at all. в буквальному At the сенсі same не є time, можливими Гарана взагалі, said a але lot Корана about like також this говорила additional багато perspective of про justice when we оцю speak about додаткову economic перспективу, додатковий justice. погляд на справедливість, на And like правосуддя, what I did економічне, during зокрема. your І я speeches собі, is about коли this вас слухала, думала про embodied justice оцю in a true втілену справедливість, like втілене embodied правосуддя. way of living. So when Якщо we ми speak about подивимось на рівень crimes, життя, we на should умови життя, коли speak ми говоримо про about воєнні justice злочини, actually треба for говорити про all. правосуддя, про справедливість But для maybe всіх. because it's like mass, Можливо, тому що massive, йдеться it works like про this. Maybe it works not only масовий like характер. regarding war crimes, but we don't think about this Можливо, in case of ordinary crimes, ми as про you це думаємо said. у випадку воєнних Sorry, злочинів, I але не думаємо у wanna випадку звичайних ask злочинів тощо. you how we can Словом, я би вас хотіла like using this запитати, як collective ми perspective, можемо, your reparation, використовуючи цю how we can колективну embody this перспективу, maybe in погляд на larger репарації, як policy in ми, country? So можливо, можемо how we can втілити speak about reparation for survivors це in sense у not to певних prepare механізмах them, but репарації, prepare компенсації для вижилих, like не в communities in сенсі, a community sense. можливо, суто Not індивідуального making them відновлення, але в separate сенсі because they actually separated колективного відновлення, яке не by відокремлює war індивіда crimes. від And when спільноти, we try бо to вже make існує this a таке policy відокремлення, for власне, survivors, через maybe we вплив separated them воєнних even злочинів. more or Можливо, not. коли ми I wonder if говоримо you're про having компенсації для experiences постраждалих, about ми ще this. більше їх відокремлюємо одне від одного від спільноти. Що з цього приводу Also ви thought, думаєте? but and I'll say that this is Я like a на completely new початок хотіла би conversation, сказати, що not це really our цілком discussion. нова But розмова, yes, і, individual власне, reparations ця would нова just take розмова, нова time тема могла би to зайняти maintain багато kind часу of сама по собі. Так, hierarchical position and є politicians in можливість the survivors вибудовування themselves. So певної creating ієрархії different страждання постраждалих, їхніх потреб, communities in a sense to the можливість identity of створення the crime інших committed. Спільнот на See, основі I mean, того, from власне, від experience, it якого was not злочини чи злочинів discussing вони quite alone. постраждали. Why, З I mean, боснійського me and my досвіду colleague Nella Porobić, Isa я Kovchenko, і we колега were thinking a Поробіч, lot about ми багато reparations думали над and питанням talking about репарацій, and even providing обговорювали some kind of цю тему, frameworks, gender-sensitive frameworks to думали про reparations. And гендерно what we have чутливі learned for якісь такі these рамкові last умови 10 для years здійснення of репарацій. І kind of post-war з situation in Bosnia, 30 this років never going to be поствоєнного досвіду introduced у in a Боснії peaceful ми effort знаємо, що every ніколи single не буде crime достатньо ресурсів, individually. аби But на it кожен needs злочин to в be кожному конкретному organized випадку and відгукнутися kind належним of чином. addressed and Але це слід rehearsed through the організовувати, community and through, for це слід example, even здійснювати на creating рівні the bottom-up спільноти, structure. націлившись на спільноту. We have, Наприклад, якщо and ми I'll just do it дивимося as an на питання illustration. We інфраструктури, have дам at the такий приклад. war, there were Наприклад, у not нас a lot of зараз є people that війна, have been і є чимало volunteers, людей, have lost, які зазнали поранення, have втратили kind of survived certain traumatic experiences. щось, In the пережили якийсь aftermath from травматичний the war, we really досвід. need to think about building the Нам infrastructure in потрібно such a way where the думати про military won't get розбудову to it, but such a інфраструктуру, way can яка and їм medical допоможе. education as well. Скажімо, In such a освіта way для can медичних cater to a certain працівників, traumatic experience to система be надання able to послуги з охорони address здоров'я, people who власне, оці системи, have структури, had які могли traumas би in their допомогти head or постраждалим. anything, to think about that as Тобто, a community on other думати про community це level. And потрібно also, what на we, for рівні example, спільноти. if we І have також, що нам, principle of наприклад, reparation and робити, reparation коли в нас says є that індивідуальні person компенсації, репарації, has a
Тобто, наприклад, проголошується, що певна людина має пріоритетний досвід, доступ до системи охорони здоров'я, але система охорони здоров'я як така в колапсі. Що це тоді для такої людини і для спільноти означає? Ми маємо посилювати, розбудовувати систему охорони здоров'я, аби в усіх був рівний досвід до високоякісних послуг з охорони здоров'я. Аби вони отримали, зокрема, постраждалі отримали спеціалізовану допомогу. У випадку Боснії, скажімо, мирні домовленості, які нам нав'язали, нас самих не питаючи, у них чітко прописано, що ринкова економіка – це ціннісна рамка, на яку орієнтується Боснія. І це впливає також на процеси індивідуалізації повсюдної і приватизації. І якщо ми говоримо репарації, то певні групи отримали доступ до них на папері, але по суті громадські послуги охорони здоров'я вони не отримали доступ до таких послуг. Тобто, я би сказала, що про репарації нам потрібно думати в цьому швидше колективному смислі, на колективному рівні. І знову ж таки, як я говорила раніше, немає якогось такого однакового гомогенного досвіду. Тож, ті, хто, наприклад, пережили зґвалтування чи конкретно зґвалтування під час війни, якщо їм потрібна психологічна допомога, так, вони повинні мати можливість її отримати, але є також потенційно інші потрібні їм форми допомоги, гінекологічна консультація тощо, тощо. Тож так, перепрошую, це все. Дякуємо, Гарану. Чи є у нас ще хтось, хто хотіли би щось додати? Може, я кілька слів скажу в продовження того, про що щойно говорила Гарана. Я згадала про вибори в Шрі-Ланці, і що один із найбільш таких помітних аспектів це те, що в перший раз північ країни проголосували за нетамільську партію, за партію з півдня. Якщо ми намагатимемося зрозуміти, чому так відбулося, то це не питання відповідальності належного покарання чи репресій з сторони держави. Це швидше питання того, що люди вимагають чітко відповіді на економічному рівні, доступу до того рівня розвитку, який вони бачать в інших частинах країни, і якого немає у їхній частині країни. Політичні питання нікуди не зникли, але відбулася оця зміна. Люди кажуть, ми надто багато чекали якихось політичних розв'язань, формального правосуддя, офіційного правосуддя після війни. І тепер ми бачимо, що, власне, чимало людей багато років це говорили, а тепер це оформилося на рівні результатів виборів. Люди кажуть, що питання правосуддя має бути вирішено через відповідь на економічні потреби населення в їхньому щоденному житті. Гаразд. Ну що ж, мабуть, нам пора завершувати. Дві годинки. Тут мене питали, скільки триватиме подія. Дві години. Ми проговорили, що означає, що це була дуже насичена, цікава дискусія. Я відкрила для себе тут багато нових думок, ідей. Я слухаю вас, слухала вас з великою увагою. Дуже вам дякую всім за участь і сподіваюся, що в якийсь момент ми зможемо продовжити нашу розмову. Як Гарана казала, ми, власне, мали тему розмови, яка зайняла би
окремі 3 години, може, це знак, що потрібно таку розмову наступного року організувати. Дуже вам дякую. Дуже дякуємо. Це була прекрасна дискусія. Дякуємо.